Чверть мільярда гривень для виховательки. Ні, це не нова популістична суперідея українського уряду. І не назва якогось чергового дурного телевізійного шоу. Всім привіт! Я Іра, ви дивитесь Біус.Інфо. І сьогодні ми говоримо про Вишневе, що під Києвом. Саме тут можна було б знімати наступний сезон дуже дивних справ. Бо справи у цьому містечку-сателіті столиці відбуваються максимально дивні. Тут держава в особі міської влади Вишневого роками роздає на будівельних тендерах мільйони гривень низці підставних осіб. Рік за роком, місяць за місяцем, одним і тим самим підставним особам. Лише за останній рік понад чверть мільярда гривень запланували віддати структурам, власницею яких записана колишня вихователька дитячого садочка, якій довірили зводити нову мерію у Вишневому. Так, це вкрай необхідний об'єкт у розпал війни однозначно, але питання не в цьому, а в тому, що жінка ніколи не займалася будівництвом. Я бачила, вона їздить із коляскою, з дитиною. А на питання, як, вона відповідає, що працюючи в дитячому садочку, багато дивилася, як працюють місцеві майстри і прораби. Так і навчилася, так і на тендери пішла, так і мільйони тепер отримує. Настільки нахабну брехню і роздачу грошей ми востаннє бачили десь всередині 23-го, коли в країні неслася хвиля відбудови зруйнованого росіянами. Тоді чиновники і підрядники спраглі до купи бабла, яке щедрим потоком повалило із кишень наших західних партнерів, творили тотальну дікуху. Такої кількості фейкових структур, фейкових ФОПів, фейкових документів ніколи раніше ми не зустрічали. Аж дотепер. Трошечки смикнувши за цю дитсадівську будівельну ниточку, ми зрозуміли, що для престоличного населеного пункту це абсолютна норма. І гроші на державні підряди тут здавна було прийнято роздавати людям, які ледь не прямим текстом кажуть: «Та ми просто за винагороду якісь папірці підписали. Ми взагалі ніколи нічим тим самостійно не займалися». Були розслідування, були скандали, були перевірки. І все магічним чином продовжується. Власне, про це і буде моя сьогоднішня розповідь. Приготуйтесь, вас буде буквально нудити від усвідомлення того, куди, а головне, кому йдуть наші з вами гроші. Ми, до речі, регулярно розказуємо про наші з вами гроші і тих, хто намагається їх захапати. І хто не підписаний на наш канал, це пропускають. Тому давайте виправлятися. Кнопочка підписатися під відео. Тисніть і поїхали. Вишневе – типове місто, сателіт Києва. Тихо, затишно, трохи приватного сектору, трохи ЖК, парк, фонтан, незмінні маршрутки до столиці. Все як скрізь. Хоча ні, не все. Вишневе рік за роком потрапляє в новини через просто якесь маніакальне бажання витрачати дуже багато грошей на дуже сумнівні проєкти. Наприклад, ще минулоріч місцеві мешканці писали нам на редакційну пошту, що у Вишневому взялися вливати мільйони гривень в реконструкції абсолютно нормальних навчальних закладів. Та чого далеко ходити? Є свіженький приклад. Є школа. Туди, тьфу-тьфу-тьфу, не прилітало. У 24-му на її реконструкцію виділили майже 200 мільйонів. Окей, але тепер же 25-й. І що? І плани освоїти ще 200 мільйонів гривень. Також тут цієї осені вирішили віддати овер 40 мільйонів гривень на новий спортивний майданчик. І проблема навіть не в тому, що в кошторис вписали лавки по ціні Х2, а в тому, що, камон, зараз 40 мільйонів гривень на спортмайданчик, всі укриття вже давно поремонтовані і обладнані, до зими все вже підготовлене. І ще тут вже кілька років триває епопея із новим приміщенням мерії. Так, у Вишневому хочуть, вже тепер не просто хочуть, а прям зводять нову мерію. Де ділася стара, а старої і не було. Точніше як, мерія орендувала місце в будівлі, якою розпоряджається фонд держмайна. У 23-му він вирішив виставити її на продаж. І місто не розгубилося. Ні, воно не пішло передивлятися придатні будівлі, які знаходяться в нього на балансі і які можна було б використати під мерію. Воно вирішило: живемо один раз, давайте візьмемо аварійний кінотеатр, реконструюємо, а по суті наново побудуємо нову мерію. Це цілком очевидно викликало невдоволення. Та ні, навіть обурення. І не тільки у містян. Бо по один, та що за нафіг взагалі? По два. В кошториси методично намагалися вписати божевільні накрутки. Перша спроба була під кінець 23-го. Тоді колеги з наших грошей виявили, що окремі позиції в майже 200-мільйонному кошторисі накручені в 2-3 рази. Тільки на арматурі і кабелях вони нарахували 5 мільйонів потенційних переплат. Враховуючи, що угоду з підрядником розірвали протягом лічених годин після публікації колег з наших грошей, тут швидко і однозначно вирішили:
не проканало. Друга спроба була наступного року і теж провалилася. Підрядника вибрали, угоду з ним підписали, але від ідеї відмовились. Без особливих пояснень. Важлива деталь. Цей от підрядник не був білим і пухнастим, але був цілком собі реальним, вже давно працюючи у області. Ну але Бог же любить трійцю, тому у Вишневому не здалися і оголосили тендер ще раз. В січні 2025-го угоду майже на 185 мільйонів гривень підписали з конторою, яку створили менш ніж за 2 місяці до цього підписання. Вона називається Будівельно-проєктний консорціум. І як і будь-який консорціум складається з кількох компаній. Частки в них тут нерівні. Найбільша у фірми Orion Build, яка належить Ірині Восколович. Вона, по суті, і є кінцевою бенефіціаркою консорціуму і керівницею всього цього добра. Стоп! Можу припустити, що ваші брови все вище і вище з кожним новим тендером, який називає Іра. Розумію. Але давайте так, божевільні тут накрутки на тендерах, а не ви. Тут хочеться додати, що коли державні гроші мільйонами прилипають до рук посадовців, чи йдуть якимось підставним фірмам, чи людям, страждають ті, кому підтримка потрібна найбільше. Маю на увазі військовослужбовців, що повертаються із фронту з досвідом, який не вимикається після демобілізації. І психотерапія – один із способів, який допомагає відновитись. Для цього прекрасно підійде українська платформа «Розмова». Перевірені психотерапевти і можливість обрати спеціаліста, який підійде саме вам. Ба більше, для військовослужбовців тут перші сесії безкоштовні, а наступні 3 зі знижкою 50%. Більше про ініціативу для військовослужбовців, які переживають наслідки війни, можете знайти ось у цьому розділі на сайті «Розмови». Записатися також можна там. А для цивільних за промокодом BIGUS12 знижка 20% на першу сесію. Усі необхідні посилання в описі під цим відео. Пам'ятайте, спершу розмова про вас. А тепер вдих, видих і повертаємося до Вишневого. Там ще багато цікавого. Вже восени, тобто геть-геть нещодавно, Вишневе вирішило досипати компанії ще 85 мільйонів на роботи. Ні, проєкт не став кращим. Просто в кошторис вирішили повернути все оте дороге із накрутками, через що довелося відміняти попередній тендер. Наприклад, мерії не схотілося мати прості металопластикові вікна. Вони забажали віконні блоки з алюмінієвим профілем по 23 500 гривень на квадратний метр. Ну і байдуже, що погугливши, наші гроші знайшли аналогічні по 14 500. І тим більше байдуже, що якось можна було скрутити в нинішніх умовах всі оті необов'язкові хотілки. Коротше, проєкт дорожчав на 85 мільйонів і тепер тягне на 250 мільйона гривень. І це стало для нас причиною уважніше подивитися на компанію-переможця. Перепрошую, консорціум. Ну бо це все типові маркери того, що хочуть спити, і явно щось не так. Не так виявилося зі старту. Консорціум, схоже, існує лише на папері. У будівельної структури, які відвалили 250 мільйона, немає сайту, а ще сторінок в соцмережах, а ще прикладів робіт. Це напрягло. Але я подумала, немає сайту, поїду шукати офіс. Подумала і поїхала за київською пропискою фірми. Ательє і відеонагляд, і все. Тобі ж нічого немає? Тут немає у нас нічого. Це типовий житловий будинок. Шукати тут прямо офіс-офіс було б якось наївно. Але ми ж бачили таке 100 разів. В реєстрі юридична адреса, а в реальності десь є інша, справжня, фактична. Добре, дзвоню розпитати. Вже на академіка Філатова 10А вказані як адміністратор офісу. Шукаємо 2 компанії. Перша – це ми тут приїхали на місце, не можемо просто знайти. Тетрастрой і будівельно-проєктний консорціум. Є такі компанії тут? Є, але зараз нікого немає, бо світла немає. Але де? У підвалі? Це раз. А 2, у цілому консорціумі на екофлоу не нашкребли? Окей, з цим все ясно. Бенефіціарка, вона ж директорка, Ірина Восколович. Втім, правильніше, мабуть, казати Ірина Петрівна. Думаю, так дітлахи її називають. Про що йдеться? Бачите, в тендерних документах консорціуму є дані про освіту працівників. Восколович дуже вибивається із загального списку, бо вона не будівельниця і навіть не дизайнерка. Вона закінчувала Переяслав-Хмельницький педагогічний університет і багато років працювала за фахом. Ось сайт дитсадка «Джерельце», що в Боярці під Києвом. Ось Восколович, а ось ще одна згадка про неї. Ірина Петрівна – вихователька дошкільного навчального закладу. Окей, була вихователькою, пару років тому звільнилася. Ви не отримували освіти, це, я так розумію, за зовом душі, правильно ви пишете? Так.
Ага, зрозуміла вас. Пані Ірина, ще хотіла вас запитати, а як з діяльністю вашою педагогічною? Вже покинули, не займаєтеся цим, чи десь працюєте ще досі, суміщаєте? Ні, Не працюєте, так? ні. А це от якраз мені вдалося дозвонитися до Ірини Петрівни. Розпитала її не лише про педагогічне минуле, але й про тернистий шлях до багатомільйонних тендерів. А як загалом ви пішли в будівельну сферу, як стали очільницею будівельної компанії? Ну, якось воно так. Ну, я просто знаю, Вийшло. я знаю, що ви раніше працювали у дитячому садочку, і така досить різка зміна діяльності, у вас якась будівельна освіта є. Ну, тому що коли працювала в садочку, тоді у нас, коли будівництво робили, нам окна міняли, ну і там нам фасад робили. Ну, дуже багато було нюансів, які неправильно зроблені, недотримання норм. Колишня вихователька дитячого садочка надивилася на місцевих майстрів і пішла у будівництво. Чистий Форбс, погодьтесь. Міг би бути, якби це все не звучало, я не знаю, в мене на цьому етапі немає культурних слів. Звісно, я не могла це все просто так облишити і сіла збирати більше інформації про цю бізнесвумен. Перший фан-факт. У 2021-му Ірина Петрівна заборгувала одному з банків майже 40 тисяч гривень. Ну і досі не повернула. Там вже суди і виконавчі провадження. Дуже не клеїться з мільйонами на тендерах. Другий фан-факт – соцмережі Восколович. Якось трохи інакше я уявляла собі власницю великого консорціуму. Хоча ні, геть інакше. Дивіться самі. Поїздки на метро, китайський мотоцикл, божественний графічний дизайн. Третій фан-факт, який вже геть не фан насправді. В тендерній документації, які консорціум подавав замовнику, є купа документів, підписаних Восколович. Є копія її паспорту. Теж з підписом. Ось, власне, він. Увага на підпис. А тепер дивимось на один із документів. Ось теж підпис. А це ще документ. І знову підпис. Ви бачите те, що і я? Вони скрізь відрізняються абсолютно. Припускаю, що їх ставили різні люди. Тож я погнала у вояж Київщиною, щоб наживо зустрітися з Восколович. Перша зупинка – батьківська хата. А це не ваша родичка випадково? Хто? Пані Ірина. Восколович Ірина Дочка. Петрівна. А дочка ваша? А може підкажете, як нам її знайти? А вона не тут живе, проживає, на Бобриці проживає. Окей, бобриця то бобриця. Для скаженої собаки то не крюк взагалі. І знаєте, за що я люблю найбільше маленькі населені пункти? За говірких людей. Ну, я бачила, вона їздить із коляскою з дитиною. Де вона? Я її бачила маленькі і діти на в нас повороті, тільки я її бачила бачила. і там біля кладбища вона каталася з тою дитинкою. Ну, не просто ж їй дали дитя, це ж, мабуть, десь вона працювала. Ну, а вона не народжувала дітей, це не її дитина, так? не, її дитятка здоровіше. Я знаю, що вона десь працює тут у нас в селі, бачу, вона з коляскою гуляє. Це ж, видно, що дитину маленьку. Коротше, місцеві кажуть, що Восколович працює нянею, щось це якось задалеко від будівництва, ні? На жаль, особисто нам зустрітися не вдалося. Але, як на мене, все і так вже ясно. Але для висновків ще зарано, бо, покопавшись в реєстрах, я з'ясувала ще декілька цікавих фактів. Перший. Восколович увірвалася в будівельний бізнес не тільки що. В Оріон Білді, через який вона має найбільшу частку в консорціумі, жінка щонайменше з 2020-го. Цей Оріон прописаний за київською адресою масової реєстрації. Немає тут такого, так? Не чули за таке? Не чула. Ви впевнені, що немає? Ага. Ні, ну тут якісь шарики, це не то. Немає тут будівельних компаній? Ну, у нас немає. А ще Оріон теж отримує тендери у Вишневому. Директрисами Оріону до Восколович були Ганна Новосельцева та Світлана Лопатинська. І отже, кляті збіги. Новосельцева була причетна до структури власності іншої фірми «Тетрастрой». Цей «Тетрастрой» нині ж прописаний у тому ж житловому будинку, де й консорціум Восколович. І він, бінго, теж отримує великі замовлення у Вишневому. Наприклад, регулярно ремонтує міську лікарню та дитячий садок Намистинка. Лопатинська теж не випадкова. Коли вона керувала Оріоном, то на один із тендерів подала документи, в яких називала себе магістром з юриспруденції.
Цікаво, що на цьому тендері, звісно ж, на будівельні роботи у Вишневому, за багато мільйонів Оріон конкурував з іншою структурою – Будпроєкт Груп. І директриса тоді собі придумала аналогічний науковий ступінь. Теж магістр з юриспруденції. Пояснення може бути вкрай простим. Контори пов'язані і буквально розіграли тендер між собою. Різниця пропозицій у тендері на 52 мільйони гривень – 4 з копійками тисячі. Загалом на таких людях, ні, навіть не так, на комбінації таких людей, а вони постійно десь перетинаються між собою, десятки юридичних осіб, які роками виграють замовлення у Вишневому. Багатомільйонні замовлення. В які роками вписуються накрутки, які роками потрапляють в новини і статті про скандали. І сумнівно виглядає в цій системі не лише Восколович, сумнівно виглядають абсолютно всі учасники. Нам, наприклад, вдалося зв'язатися ще з однією з двох вище названих пані. Я не буду уточнювати з ким, бо домовлялися про анонімність. Але озвучити це прямо мушу. Я журналіст Бігус.Інфо. Ми робимо матеріал про будівництво мерії у Вишневому. Знаємо, що ви пов'язані з однією з дотичних компаній до будівництва. По цьому питанню і хотіла б з вами поспілкуватись. Я взагалі ніякого відношення до цього ніколи не мала. І я точно не володіла ніякою компанією. Це ви? Але, на жаль, я була лише в документах, і це був мій заробіток, а на ділі я дуже далека від цього. Ірино, я можу поговорити з вами, але я насправді нічого не знаю, тому я не буду вам дуже корисною. Я нічого не знаю. Я підписала лише документ, отримала кошти за це і все. Я не знаю ні чим вони займалися, навіть не знаю, що ще можна було знати. Тобто нічого, крім назви компанії, я не знаю. І назву, якби ви не написали, я би теж не згадала. Тоді, може, хоч пам'ятаєте, скільки отримали і хто вас привів в це? Я працювала в юридичній компанії. Вони якраз займались тим, що ставили таких, як я, в різні компанії. Зараз цієї компанії уже немає. Отримала $100. $100 і ти стаєш директором-власником купи фірм, які вриваються на ринок і починають забирати державні замовлення на десятки мільйонів гривень у Вишневому. Ні, само собою, ми багато разів у подібних історіях зустрічали підставних осіб. У відбудові нам якось трапився ув'язнений, який за документами оперував купою грошей і техніки. Чи чувак, який багато років живе в тимчасово окупованому Донецьку, але на паперах нібито відбудовував Гостомель. Таке часто буває, але от таке гніздо ми реально бачимо вперше. Тим паче в конкретному населеному пункті. Кожен захищає свій бізнес як може. В Україні це свого роду аксіома. Бізнесмени сміються, тільки но почувши тези про прозору структуру власності, відсутність накрутів в кошторисах чи тотально білі податки. Сміх цей істеричний і пояснюється одною простою тезою. Тоді, в принципі, ніякого бізнесу не вийде. Це проблема, однозначно. Така собі сіра зона давно стала нормою навіть для давніх і відомих брендів. От тільки існує ще чорна, і там вже не йдеться про трохи погратися з державою, бо то вже не трохи. В цій чорній зоні циркулюють паспортні дані сотень людей, яким в кращому випадку заплатили $100, а в гіршому просто використали їхні дані. Там денно і ношно працюють юристи, які клепають на цих людей все нові і нові фірми. Прописують їх на лівих адресах, підробляють підписи і документи, подаються на тендери. В цій же чорній зоні трудяться і посадовці, які прекрасно знають, що ці контори ліві, що в них ціни накручені, що вони точно вкрадуть з цього тендера. Але посадовці знову і знову віддають цим лівим конторам замовлення, бо на крузак якраз знижка передноворічна, а ще дружина вимагає щось із свіжої колекції Cartier. Десь зі сторони за цим усім пильно спостерігають цілі батальйони контролерів і правоохоронців. Їм вже теж прийшла розсилка на новорічну знижку в автосалоні. Тож вони просто спостерігають, без активних дій. А навколо цієї зони сотні мільйонів гривень, які витягають з кишень платників податків і женуть по цій веселій каруселі. І це тільки маленький приклад. В одному маленькому містечку. Військові зараз часто повторюють фразу «Ми або змінимось, або загинемо». Вона, схоже, в більшій мірі стосується не фронту, а тилу. Бо так продовжуватись не може.